Вітаю вас, панство! Ще на Новий рік я подарувала собі планшет Samsung Tab S6 Lite 2022 року. Він обійшовся мені в 12 тисяч гривень, це приблизно $325. Вибір був між ним та iPad'ом. Я ніколи не працювала з яблуками, тому перевага була саме у Samsung, як у непоганого Android з купою гарних відгуків, особливо від художників. Купувала я цей планшет з метою суто художньою, бо мені потрібна малювалка в дорозі, коли немає доступу до ПК. Малювати на телефоні не дуже зручно, а гарних стилусів на пікселі з підтримкою сили натискання має, тому я і вирішила придбати цей планшет. Є дві варіації цього планшету: з підтримкою сім-карти та без. Був варіант взяти з підтримкою сім-карти, але ця варіація коштувала на 2500 дорожче, а використовувати планшет як дзвонилку я не бачу сенсу. Якщо буде потрібен інтернет в дорозі, можна його із телефону роздати. Покупавшись по інтернету, я зважила всі за і проти та готова поділитися ними з вами. А також розповісти про досвід користування планшетом протягом 3 місяців. Почнемо з комплектації. Велика біла коробка, в якій знаходиться сам планшет. Він упакований у паперово-тканинний мішечок, під ним лежать кабель Type-C, блочок, стилус і купа паперу. Планшет сам по собі тоненький, всього 7 мм. Завдяки чохлу, звісно, він стає більш товстеньким, але, як мені здається, це навіть непогано. Дизайн такий самий, як і в його попередників. Ми отримуємо суцільно-металевий корпус, який здається досить якісним. Це схоже на планшет преміум класу, але деякі функції флагманів, як от сканер відбитків пальців і підвищення герцовки, відсутні. Діагональ екрана становить 10,4 дюйма. Що стосується яскравості і кольоровості, кольори насичені і виглядає все прекрасно. З мінусів можна назвати вже досить застарілі 60 Гц, але з таким бюджетним процесором я не думаю, що було б приємно дивитися на постійні лаги в додатках та іграх, та й це просто швидше розряджало б його. До речі, про це. Батарея на 7000 мАh вистачає реально надовго. Наприклад, на початку дня я читала книжку близько години, потім у середині дня ми дивилися 2-годинний фільм, а наприкінці дня я малювала десь 3 години поспіль. Цього вистачило на те, щоб не заряджати планшет аж до вечора. Я вважаю, що це просто чудовий результат, особливо якщо ви на планшеті тільки малюєте, а не як я граєте в Brawl Stars і дивитеся фільми. Ось вам його фул характеристики, можете ставити на паузу, писати фу гівно в коментах і закривати відос. А всім іншим я розповім докладніше. Думаю, про якісь вимогливі ігри не варто говорити, бо це доволі бюджетний планшет, та він не призначений для того, щоб грати в щось важке. Але при бажанні в той же Call of Duty чи PUBG ви зможете грати без особих проблем, звісно, не на максимальних налаштуваннях, але дискомфорту ви не відчуєте. Не забуваємо про стрімінгові сервіси. GeForce Now, PlayStation Now, xCloud працюватимуть без проблем за умови хорошого інтернету, а якщо ж у вас є потужний ПК або плойка, ласкаво просимо Steam Link, GeForce Game Stream або ж PlayStation Remote Play. Працюватимуть чудово за умови 5 ГГц роутера та ще й з зовсім невеликою затримкою. Багатозадачність і режим робочого столу Samsung DeX працюють добре. Для повної зручності користування в ньому можна під'єднати клавіатуру і мишу через дроти або Bluetooth. Ви можете дивитися YouTube і читати новини одночасно або писати в Word без будь-яких проблем. Однак при навантаженому мультитаскінгу або при відкритті великої кількості додатків у DeX планшет працюватиме повільніше, зокрема через невелику кількість оперативки. Даний режим нехай і схожий на який-небудь режим повноцінного комп'ютера, але все ж таким не являється. Я б порівняла DeX з бюджетним нетбуком, на якому багато чого не поробиш, але все одно писати сценарії, працювати з папками простіше, ніж у стандартному режимі, за умови, що у вас буде клавіатура. Поговоримо про прошивку. Спочатку в ньому був встановлений One UI на основі 12-го Android, але зовсім недавно на нього прийшов апдейт до 13-го. Зазвичай Samsung випускають 2 або 3 великих оновлення версій для своїх планшетів, тому я очікую, що він отримує ще 14-ту, а може навіть і 15-ту версію. Щодо самого One UI, я можу сказати, функціоналу в ньому більш ніж достатньо. Це мій перший девайс від Samsung на основі їхньої сучасної оболонки, тому я була приємно здивована різноманітністю налаштувань у цьому девайсі.
девайсі. Бічне меню дуже зручне, дістати його можна в будь-якому вікні, так ще в ньому можна зберігати одразу 2 додатки в одній іконці, щоб обидва відкривалися одночасно в режимі сплітскріна. Однак і тут без мінусів не обійшлося. Плавність інтерфейсу та його анімації залишає бажати кращого. Буває, я роблю простий свайп вліво-вправо на головному екрані, і анімація може бути рваною. Таке трапляється не часто, проте інколи на це боляче дивитися. Особливо, якщо в тебе основний телефон якийсь там iPhone або просто флагманський Android. І тут два варіанти. Або Samsung тупо вирішили забити на оптимізацію прошивки для своїх бюджетних девайсів, або процесор не витягує цю оболонку. Я більше схиляюся до першого, бо проходячи повз стенди бюджетних смартфонів від Samsung, скажімо, М або А серії в якомусь магазинчику, банально відкриваючи, закриваючи додатки, шторку тощо, я бачу ті самі проблеми фризів анімацій. Проте, на моє здивування, в режимі DeX таких ситуацій значно менше, ніж на основній оболонці. Звук у планшета чудовий, це при тому, що у нього всього лише 2 динаміки. Дивитися на ньому фільми – одне задоволення. В планшеті присутній Dolby Atmos з декількома режимами – автоматичний, музика, кіно і голос. Завдяки цьому звук буде за будь-яких обставин приємним для ваших вушок. Гучності в ньому більш ніж достатньо, так що і галасливе оточення для нього не буде проблемою. Не знаю, чи варто говорити про камери в планшеті, адже в більшості випадків їх ставлять для галочки, скажімо, для усіляких відеодзвінків або конференцій. Ось вам приклади фото з основною та фронтальною камер. При більш низькому освітленні щось фотографувати не бачу сенсу. Любителям читати в дорозі цей планшет теж може припасти до смаку. Великий, яскравий дисплей, купа софта в маркеті для підтримки більшості форматів книг. За бажанням можна вімкнути темну тему, змінювати розмір тексту і спокійно читати без шкоди для очей. Як на мене, куди практичніше за звичайні електронні книжки, деякі з яких можуть бути недешевими. Стилус має 4906 ступенів натискання, високу швидкість відгуку і, в принципі, дуже зручно лежить у руці. За відчуттями, наче тримаєш простий олівець, його текстура матова і він не ковзає. Перо не живиться від батареї, тому зарядка не потрібна. Також його не потрібно підключати до планшета вручну. Незважаючи на те, що наконечник пера пластиковий, він прогумований і забезпечує невелике тертя об скло, що полегшує управління пером, а також гасить звук постукування. Наконечник можна міняти. В інтернеті його знайти просто, він недорогий, продається різних кольорів і навіть різної щільності. Тому в разі втрати або поломки оригінального не обов'язково купувати новий стилус. Що стосується програм для малювання, я давно користуюся Clip Studio Paint, і для мене це одна з найзручніших програм. Але ви можете використовувати Medibank, Krita або будь-яку іншу зручну вам програму, доступну на цій операційній системі. S-пеном легко малювати дуже тонкі лінії, навіть якщо ви використовуєте товсту кисть. Також легко зробити так, щоб лінії плавно переходили від товстих до тонких. Перо чутливе до виявлення змін при використанні мінімального тиску для малювання тонких ліній. У мене не було жодних проблем під час малювання з допомогою S-пена, він має передбачувану та стабільну поведінку. Усі лінії виходять саме так, як я цього очікую. Продуктивність пера фантастична. Одна з проблем полягає в тому, що є невелика затримка в малюванні, але здебільшого це не дуже критично, якщо ви завжди малюєте довгі широкі лінії. Річ у тім, що під час малювання на дорожчих планшетах Samsung Tab S7 та S8 також виникає затримка, бо вона пов'язана насамперед із додатками для малювання, а апаратне забезпечення є другорядним. Планшети Tab S7 та S8 мають дисплеї з частотою 120 Гц, і під час малювання все ще є затримка. До відома, при малюванні на iPad Pro також є затримка. Порівняння з iPad. Отже, Apple нещодавно випустила iPad 10 і все ще продає iPad 9. Ціни на 10 складають у середньому $800. В цю вартість не входить Apple Pencil, який коштує ще $150 зверху. І ця базова модель тільки з 64 ГБ пам'яті, і в неї немає слота для карти пам'яті. Для роботи з графічним дизайном 64 ГБ недостатньо, тому якщо ви вирішите оновити сховище до 256 ГБ, це зробить iPad ще дорожчим. Для малювання Samsung Tab S6 Lite пропонує набагато більше можливостей за ваші гроші порівняно з iPad. Перевага iPad же полягає в тому, що крім додатків для малювання з Apple App Store, на ньому більше додатків для графічного дизайну. Я говорю про додатки для ілюстрацій з векторною графікою і додатки для макетів з хорошими елементами управління текстом та іншими функціями. Такі додатки, як Photoshop, Illustrator, Affinity та інші недоступні в магазині Google Play та Galaxy Store. Тому, якщо крім малювання ви займаєтесь графічним дизайном,
дизайном, вибирайте iPad. Якщо ви просто збираєтесь малювати, вибирайте Samsung. iPad 9 вже застарів, а 10 це по суті просто перепакований iPad Air 4. Тож це також дворічний застарілий планшет, який продається як щось нове. Але Samsung не завищує ціну, тому що ви отримаєте в комплекті S Pen і слот для карти, а ціна планшета при цьому залишається дуже конкурентно спроможною. Що ж, підведемо підсумки. Поки що мій досвід користування цим планшетом був чудовий, але б я сказала, що єдине, що мене хвилює, це оновлення системи і довговічність апаратного забезпечення. Маючи процесор 720G і 4 ГБ оперативної пам'яті, я гадаю, що з новими оновленнями він почне лагати через рік або два. S6 Lite – чудовий планшет за таку ціну, особливо, якщо ви придбали його зі знижкою. Ви отримуєте все, що необхідно у коробці, додатково можна докупити лише чохол та захисну плівку або скло. Та додатково ви отримуєте чудовий досвід як для середньопродуктивного користувача, якому просто потрібна можливість робити кілька речей за відносно дешеву вартість. Він має пристойну швидкість, а також різноманітні параметри налаштування в системі. Якщо ви студенти з обмеженим бюджетом, то це планшет для вас. Я б не рекомендувала жоден із планшетів серії А, оскільки вони занадто здешевлені, як їх зовнішній вигляд, так і начинка. S6 Lite справді є планшетом, який показав, наскільки далеко просунулися бюджетні планшети на Android і скільки вони можуть запропонувати, особливо за таку ціну. Навіть за звичайні $350 це все ще привабливий планшет.